Вітаю, ви дивитеся «Вікна п'ятниці». ГПУ прийшла з обшуком до НАБУ. Там начебто незаконно прослуховують розмови фігурантів однієї зі справ. Слідчі дії почались о 1 годині дня. До НАБУ принесли рішення Печерського суду. Відповідно до цієї ухвали, підстава проведення обшуку – це кримінальне провадження, зареєстроване Генпрокуратурою 22 квітня 2016 року за фактами нібито незаконного прослуховування детективами бюро у телефонних розмов фігурантів у рамках розслідування кримінального провадження, яке проводить НАБУ. Луценко пояснив, справа стосується працівника ГПУ, а от незаконно слухали людину, яка не фігурує в цьому провадженні. І повідомив, що в НАБУ всі належні документи на їхнє прохання надали. Також генпрокурор наголосив, що жодного протистояння між відомствами немає. Ще вчора ввечері я особисто зв'язався з керівником НАБУ і попередив його про ці дії, бо розглядаю спільну діяльність разом із керівництвом Національного антикорупційного бюро як союзницьку роботу. Дійсно, НАБУ перевіряє свою інформацію про ймовірне порушення законодавства працівниками ГПУ. Я абсолютно спокійно до цього ставлюся. Будь-хто, хто порушує закон, в тому числі працівник ГПУ, має відповідати перед законом. Але в рамках законного прослуховування телефона працівника ГПУ, який підозрюється в причетності до скоєння злочину, прослуховувався також телефон непричетного зовсім до цього громадянина.